Віктор прийшов до медичного центру, щоб вакцинуватися від COVID-19. Каже, це вже його четверта доза. Перші три отримав ще на початку пандемії. Як пішла пандемія, це організували централізовано, я прийшов. Хоча в сім'ї були, там нюх пропадав, вкус, а в мене все нормально пройшло. Мені 72 роки, зона риска. Читаю, що ковід, ну і вирішив прийти, убезпечити себе. Виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Денис Курило розповів про поширення захворюваності у місті. З кінця липня 2024 року ми стали відмічати поодинокі випадки захворювання на COVID-19, які до середини серпня все почастішали. І так на середину серпня 2024 року ми зафіксували значне збільшення захворюваності на коронавірусну хворобу. З 12 серпня по сьогоднішній день у нашому закладі 146 випадків захворювання на COVID-19. За словами Дениса Курила, з 12 серпня у медичному закладі ревакциновано 69 людей. Працівники використовують омікрон-специфічну вакцину. І завдяки нашій вакцинації все ж таки коронавірусне захворювання протікає більш легше. Тобто воно протікає як звичайні гострі респіраторні вірусні інфекції, які супроводжуються підвищенням температури, головним болем, болем горла, сухим кашлем. Але завдячуючи, мабуть, попередні роки масової вакцинації від коронавірусної хвороби, протікає він загалом в легкій формі. Провідна спеціалістка управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Олена Попова каже, поширення ковіду почали фіксувати з середини серпня 2024 року. І саме з середини серпня ми почали фіксувати масові випадки. Таким чином, на сьогодні ми маємо в місті вже 1140 випадків захворюваності на ковід. З них 128 осіб госпіталізовано, це трошки більше 10%. Також, на жаль, маємо на сьогодні 2 летальних випадки. За словами Олени Попової, щоб зробити щеплення, пацієнти мають звернутися до свого сімейного лікаря та отримати направлення. Вакцина є в наявності, вакцина постійно надходить, нові поставки. Вакцинуватися може кожен городянин міста, в кого минуло вже більше 6 місяців після останньої вакцинації. Дітей вакцинують з 5 років, говорить спеціалістка. Єдине, що з 5 до 11 років у нас діти щеплюються іншою дозою, іншою вакциною. Вона так і називається – Pfizer дитяча. Тому вона сьогодні в нас також буде поставлена в місто Миколаїв, і всі мами, які мають діток від 5 до 11 років, яким не щеплювались раніше, можна проводити і необхідно проводити щеплення. За словами Олени Попової, пік захворюваності на COVID-19 спостерігається у період з вересня та продовжується до квітня. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.